Росія втратила місце у Раді міжнародної організації цивільної авіації ІСАО. Про це повідомила посол України в Канаді Юлія Ковалів. Цитую: «Тепер уже фінально Росію викинули з Ради ІСАО. Опозорені програшем у першій групі, вони навіть не ризикували податися у третю групу, де б також з тріском програли. Це перший прецедент серед усіх організацій системи ООН, коли Росію виключили повністю із керуючого органу. Викинули заслужено через системні порушення Чиказької конвенції. Правда завжди переможе», – зазначила Юлія Ковалів. За даними агентства Reuters, Росія не змогла набрати 86 голосів, необхідних для того, щоб залишитися у керівній раді ІСАО, до якої входить 36 країн. Президент асамблеї та генеральний директор цивільної авіації Південної Африки Поппі Хоза назвала ситуацію безпрецедентною. Раніше Росія разом з G7, Китаєм, Бразилією та Австралією займали місце у Раді ІСАО як держава головного значення в авіаційному транспорті, повідомляє агентство Reuters.